Сьогодні поговоримо про твір, який мав надзвичайний вплив на розвиток української культури. На 80-літній ювілей вистав «Наталки Полтавки» один з корифеїв українського театру Іван Карпенко-Карий відгукнувся статтею, у якої поділився спогадами про те, який вплив мала ця п'єса на його родину. Зі спогадів довідуємося, що, власне, усі діти родини Тобілевичів зростали на цій п'єсі, знали її на пам'ять і прилучилися до театру завдяки їй. Справа в тім, що матір Івана Карпенка-Карого, Євдокія Зіновіївна Садовська, яка довгий час була кріпачкою у панів Золотницьких, мала надзвичайні театральні здібності. Разом із панами вона відвідувала вистави, і якось їй трапилося побачити Наталку Полтавку. Вона вивчила її на пам'ять, і потім, коли вже мала своїх дітей, а власне, колисала дітей піснями з Наталки Полтавки. Тож уся родина Тобілевичів зросла на цій п'єсі. Не дивно, що улюбленою роллю самого Івана Карпенка-Карого була роль возного у цій п'єсі. А ще великий драматург згадує ось що. Не лише одна його родина знала п'єсу на пам'ять. Часто траплялося таке, що під час вистав він чув, як глядачі починали підказувати акторам, які робили паузу, знаючи наперед, що буде далі. Отже, недарма це праматір українського театру. Отже, під час сьогоднішнього заняття пригадаємо відомості про перший драматичний твір нової української літератури – п'єсу Котляревського «Наталка Полтавка». Ви, безперечно, пам'ятаєте, що життя зачинателя нової української літератури і її першого класика Івана Котляревського пов'язане з Полтавою. У 1818-1821 роках Іван Петрович обіймав посаду директора Полтавського театру. Працюючи в театрі, він докладав багато зусиль для формування репертуару, постійно бував на репетиціях і, власне, для театру 1819 року написав свою славнозвісну «Наталку Полтавку». Того року п'єсу було й поставлено, а опубліковано твір лише 1838 року в українському збірнику Ізмаїла Срезневського. Нова життя п'єса здобула, коли 1890 року її поклав на музику Микола Лисенко. От, власне, дати, які пов'язані із цією п'єсою, ви можете бачити на дошці. За жанром п'єсу «Наталка Полтавка», як ви пам'ятаєте, визначають як соціально-побутову драму. Адже в основі п'єси лежить соціально-побутовий конфлікт – любовний трикутник – возний Наталка Петро. Сюжет твору можна переповісти кількома реченнями. Наталка кохає Петра, бідного наймита, що пішов у світ на заробітки. Наталчина мати, вдова терпелиха, хоче видати дочку заміж, бо вбогість у хаті нестерпна. Спершу Наталка не хоче й чути про женихів, які до неї сватаються, хоч вони й багаті. А лише на гарячі прохання матері, за намовою сільського виборного Макогоненка, що взяв на себе роль посередника, подає рушники возному Тетерваковському. Але несподівано повертається Петро. Наталка відмовляє возному, а той, побачивши щире та вірне кохання молодят, відступається від Наталки. «От такі-то наші полтавці», – каже наприкінці останньої дії товариш Петра Микола. «Коли діло піде, щоб добро зробити, то один перед другим хваляться». Проте тема твору є ширшою за цю любовну історію. Щоб її збагнути, треба пам'ятати про полемічний характер п'єси. Справа в тім, що Наталка Полтавка – це реакція Івана Котляревського як директора Полтавського театру на п'єсу Олексія Шаховського «Козак-стихотворець», що йшла в театрі і була начебто присвячена українській темі. Згадана п'єса, однак, була настільки далекою від українських реалій, рясніла такими неточностями і перекрученнями, що спотворювала українські традиції і сприймалася як пародія. Тож Котляревський і взявся виправити цю ситуацію, написавши свою п'єсу з народного життя. Отже, темою Наталки Полтавки, окрім вірності в коханні, є зображення життя і побуту українських селян на початку 19 століття. У зв'язку з цим варто процитувати оцінку п'єси Іваном Карпенком Карим. «У чим же сила п'єси? В чим її чаруюча душу краса? В простоті, у правді і, найголовніше, в любові автора до свого народу, в любові, котра із серця Івана Петровича Котляревського перейшла на його твір». Сюжет п'єси розгортається лінійно. Пригадаймо.
Експозиція – це перший монолог Наталки про тугу за Петром. Це, власне, пісня «Віють вітри, віють буйні». Зав'язка – зустріч Наталки з Возним, який пропонує їй вийти заміж за нього. Розвиток дії. Виборний допомагає залагодити справу зі сватанням, переконуючи матір натиснути на Наталку і погодитися на шлюб. Наталка подає рушники Возному, проте повертається Петро. Кульмінація – Наталка відмовляється вийти заміж за Возного. І розв'язка – Возний відрікається від Наталки, а матір благословляє молодят Петра і Наталку на щастя. Розгляньмо докладніше композицію твору. Події у першій дії розгортаються аж доти, поки Виборний умовляє Наталку послухати матір, яка мріє, щоб її донька жила в достатку. Друга дія починається з повернення Петра. Микола і Петро одразу ж після знайомства заприятелювали. І в цей момент вони бачать, як з хати Терпелихи виходять після сватання Возний і Виборний. Зрештою, п'єса завершується тим, що молодята отримують благословіння на щастя. Важливою композиційною особливості п'єси є використання пісень. Зверніть увагу, за визначенням Івана Котляревського, Наталка Полтавка – це малоросійська опера. У уста героїв вкладено аж 20 пісень. Це арії, дуети, тріо, хори. Природно, що в опері так багато важать пісні. Вони виконують не лише естетичну, а й важливу композиційну функцію – адже допомагають глибше і виразніше розкрити характери дійових осіб, сприяють розгортанню основної сюжетної лінії. За своїм змістом, мотивами, жанровими особливостями пісні п'єси поділяються на ліричні. Це, наприклад, пісня «Віють вітри, віють буйні» або «Сонце низенько, вечір близенько», «Чого вода каламутна». Козацькі «Гомін, гомін по діброві», бурлацькі «Та йшов козак з дону та з дону додому». Жартівливі пісні «Дід рудий, баба руда», «Ой, під вишнею, під черешнею», є ж сатиричні «Всякому городу нрави права». Серед пісень, використаних у п'єсі, є пісні фольклорного походження. Це згадувана вже «Віють вітри, віють буйні», авторство якої приписують Марусі Чурай. Або пісня «У сусіда хата біла», «Ой, під вишнею, під черешнею», «Гомін, гомін по діброві». Є пісні літературного походження. Наприклад, «Всякому городу нрав і права», яку співає Возний. Це один з народних варіантів пісні Григорія Сковороди «Всякому місту звичає права». До першої постановки п'єси було створено музику, проте ім'я композитора невідоме. Як ми вже згадували, 1890 року твір поклав на музику Микола Лисенко. Його опера «Наталка Полтавка» – шедевр світового оперного мистецтва. У п'єсі лише шестеро персонажів, а саме Наталка Терпило – Полтавка, Горпина Терпилиха – матір, Петро – наречений Наталки, Микола, товариш Петра, Возний Тетерваковський та Виборний Макогоненко. Готуючись до іспиту, зверніть увагу, які пісенні партії виконують герої та як вони їх характеризують. Отже, пісенні партії Наталки – це згадувана вже пісня «Віють вітри, віють буйні», це перший твір у п'єсі, перший монолог Наталки. Видно шляхи полтавські, славну Полтаву, ой, мати, мати, серце не вважає, чого ж вода коламутна, ой, я дівчина Полтавка. У вуста Возному вкладено пісні «От юних літ не знав я любові і всякому городу нрав і права». Виборний співає пісні «Дід рудий, баба руда», «Ой, під вишнею, під черешнею», дует з Возним – це «Ой, доля людськая, доля єсть сліпая». Матір Наталчини Терпелиха – «Чи я тобі, дочко, не добра желаю?» Чимало пісень виконує Микола. Це і «Гомін, гомін по діброві», і «Ворскла річка невеличка», і «Що за того Петруся?» Ну і Петро, його пісенні партії – це «Сонце низенько, вечір близенько», «Віє вітер горою, любись Петрусь зо мною», «У сусіда хата біла, та йшов козак з дону».
Кожна з цих пісень є органічним елементом композиції п'єси, про що ми вже говорили. Кожна з них несе певне сюжетне навантаження, допомагає глибше розкрити образи твору, показати мрії, настрої, прагнення дієвих осіб. Наприклад, жартівливо-гумористична пісня «Ой, під вишнею, під черешнею» майстерно вписана в ситуацію, під час якої відбувається залицяння підстаркуватого пана Возного до молодої вродливої Наталки. Влучно і дотепно пісня висміює цього невдаху залицяльника. А пісні «Віють вітри, віють буйні», «Видно шляхи полтавські і славну Полтаву», «Ой, мати, мати, серце не вважає» передають сум і тугу дівчини, розлученої з коханим. «Мене ж мати та не била, самі сльози лються, од милого людей нема, одне люба шлються. Прийди, милий, подивися, яку терплю муку, чи хоч в серці, но от тебе беруть мою руку. Спіши, милий, спаси мене од лютої напасті, за нелюбом, коли буду, то мушу пропасти». Сатирична ж пісня «Всякому городу нрав і права» – це художньо-образне виявлення філософії Возного, крутія й хабарника. Філософії, що виправдовує соціальну нерівність, підлеглість бідного багатому, виправдовує несправедливість, хижацтво й брехню. «Всякий, хто вище, то нижчого гне, дужий безсильного давить і жме, бідний багатого певний слуга, корчиться, гнеться пред ним, як дуга». Особливу увагу з-поміж образів п'єси привертає Наталка. Наталка з матір'ю після смерті батька, який пропив, прогайнував своє добро, залишивши Полтаву та переїхали в село. Для дівчини найбільше багатство – це її добре ім'я. Вона працьовита, любляча донька. Найповніше ж Наталка розкривається у своєму коханні до Петра. І хоч парубка немає вже четвертий рік, вона вірно його чекає, відчуває, що він обов'язково повернеться. Серце моє за нього ручається. Дівчина здатна на самопожертву і це не раз демонструвала. Заради матері вона готова вийти заміж за першого ліпшого, аби лише матері він був угодний. Згодом, коли Петро повертається, Наталка рішуче заявляє: «Петро нічого не винний, а я сама не хочу за пана Возного. До сього силою ніхто мене не принудить. І коли на те іде, то так знайте, що я навічно одрікаюся від Петра і за Возним ніколи не буду». Отже, у складних ситуаціях Наталка виявляє розум, винахідливість, зберігає почуття людської гідності і прагне утвердити особисту незалежність, зберегти глибоке почуття до Петра і, власне, здобути щастя. Соціальна нерівність між нею і Возним наводить її на думку: у пана така жінка буде гірша наймички, буде кріпачкою. Отже, почуття самоповаги, розум і рішучість – це ті риси вдачі, які допомогли їй у боротьбі за особисте щастя. Образ Наталки викликаний багатьма характеристиками. Це і самохарактеристика. Дуже багато є цитат, читаючи п'єсу, звертайте на них увагу. Наталку характеризує і матір, і виборний, і Петро, і Микола. Ось, скажімо, виборний говорить, це такі хрестоматійні слова для характеристики Наталки. «Золото, а не дівка, наградив Бог терпелиху дочкою. Окрім того, що красива, розумна, моторна і до всякого діла дотепна, яке у неї добре серце, як вона поважає матір свою, шанує всіх старших, яка трудяща, яка рукодільниця, себе і матір свою на світі держить». Отже, ідея п'єси співзвучна із засадами просвітництва, яке готувало ґрунт до появи нового мистецького напряму через сентименталізм до романтизму. Це помітно, зокрема, і у стилістиці п'єси, що виявляється в поєднанні ознак сентименталізму та просвітницького реалізму. Отже, рисами сентименталізму є те, що Наталка – ідеальний образ без жодних вад. А зверніть увагу, що на шляху закоханих з'являються об'єктивні перешкоди, і це теж ознака сентименталізму. Вірність у коханні – третя риса, яка вказує на зв'язок із цим новим напрямком. А риси просвітницького реалізму – це ідея моральної вищості простих людей, про що ми вже говорили, морально-етична проблематика і реалістичне зображення картин побуту. На сам кінець повернімося до слів Івана Карпенка-Карого. Хто ж не знає цієї праматері нашого народного театру? Уперше вони були поставлені на сцені 1819 року. Біографи Котляревського відзначали великий успіх п'єс драматурга, поставлених Полтавським театром. Так, зокрема, Терещенко писав про Наталку Полтавку. Вона була прийнята з гучним схваленням,
А ім'я творця повторювалося з любов'ю не тільки в усій Малоросії, але й у багатьох місцях Великоросії і в обох столицях. Отже, під час сьогоднішнього заняття пригадали відомості про перший твір нової української драматургії – п'єсу «Наталка Полтавка» Івана Котляревського. Стисло повторімо основний зміст заняття. П'єса «Наталка Полтавка» Івана Котляревського написана і поставлена 1819 року. За жанром це соціально-побутова драма, за визначенням самого Івана Котляревського – малоросійська опера. У п'єсі поєднано ознаки просвітницького реалізму та сентименталізму. Це перший твір нової української драматургії, який Іван Карпенко-Карий визначав як праматір українського театру. 1890 року п'єсу поклав на музику Микола Лисенко, і відтак Наталка Полтавка зажила слави шедевру оперного мистецтва. У п'єсі є 22 пісні, автором пронумеровано 19. Темою цього твору є зображення життя і побуту українських селян на початку 19 століття, а також драма кохання дівчини-селянки, яка відстоює право на щастя. Ідея – утвердження позастанової цінності людської особистості, моральної вищості простої української дівчини, вірності в коханні. З-поміж пісенних партій привертає увагу пісня Наталки «Віють вітри, віють буйні», автором якої вважають Марусю Чурай, та пісня Возного «Всякому городу нрав і права» – це один з варіантів пісні «Всякому місту звичає права» Григорія Сковороди. У п'єсі лише шестеро героїв – Наталка Терпило – Полтавка, Горпина Терпилиха – матір, Петро – Наталчин коханий, Микола, Возний Тетерваковський та Виборний Макогоненко. Готуючись до іспиту, обов'язково прочитайте текст, а ще перегляньте кінофільм, знятий за цією п'єсою, чи послухайте оперу. І тоді тести будуть здаватися вам абсолютно легкими. Успіхів вам!